сейчас, мне же надо и тут успеть. Еще полностью сейчас я буду. Вы сейчас принесли это, да, назад? На ковре ты победу попала, одержала Бабуденко Ганна, Украина. Синьому трико, вагі категорії до 55 кілограмів, ще один представник України, з яким наставники теж пов'язують певні надії на те, що з'являться в нас у цій вагі категорії серйозні борці. Це Ігор Баланчин, синьому трико, його суперник Олексій Коркін з Росії. На ковре це красне трико Синицин. Егор, Украина, синим трико, Эльдар Мансилов, также представляет Украину.